Вітаю! Ви дивитесь випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. Про важливе в регіоні та Лиманському районі дивіться в нашому випуску. У студії Наталія Привалова. Через Любопіль, що на Лиманщині, планується запустити пільговий автобус. Тож розвиватиметься транспортна інфраструктура і у Визирській ОТГ. Тут вже з наступного року приступлять до реалізації важливих соціальних проєктів, серед яких капітальні ремонти доріг та розробка маршрутних паспортів. Пільгові автобуси у Лиманському районі курсують здебільшого по базарних днях – понеділок, середа і п'ятниця. Майже всі вони йдуть з найвіддаленіших сіл до райцентру. А вже з Доброславу до Одеси чи іншого населеного пункту дістатися легше. За інформацією управління соціального захисту населення, наразі проводиться робота з розробки та затвердження паспорту нового маршруту. Автобус курсуватиме з Любополя через село Ранжеве і до Одеси, а саме до вулиці Паустовського. Перевізник – третій автобусний парк. Кошти за перевезення пільгової категорії громадян будуть компенсовуватися з районного бюджету. У новоствореній Визирській громаді триває розробка плану соціально-економічного розвитку ОТГ. В нього входить і розвиток інфраструктури, каже Валерій Стоїлакі, голова Визирської сільради. Сіли самі, розібралися, і я думаю, що цей вопрос ми будемо вирішувати самі. Для нас це буде проще, щоб зробити цей маршрут, зробити паспорт на маршрут, автобус і зробити свої маршрутні за зависимо от района, а до маршрута до громади. Це порт, Любополь-порт, Міщанка, Ольшанка і Таврія. У Лиманському районі пільгових маршрутів 9, і маршрут з Любополю може стати 10-тим. Власне, Визирська громада хоче підійти до вирішення цього питання спільно з мешканцями тих сіл, в котрі заїжджатиме автобус, каже Валерій Стоїлакі. Тут планують... Мы пойдем в эти населенные пункты, ближайшие, которые Любополь, порт, Мещанка, Ольшанка, и поговорим с людьми, когда им выгодно, чтобы этот автобус ходил, в которое время, чтобы там могли добираться в город. Ну, я думаю, что выходные, один день надо брать выходной, потому что людям надо поехать на базар, там продать, купить и так далее, и так далее. И какой-то или один, или два дня среди недели, чтобы тоже можно было поехать. Об'єднати всі села Визирської громади не лише якісними дорогами, а й автобусами – задача, котру можуть вирішити вже у 2020 році, коли приймуть бюджет. Тоді й люди без проблем зможуть доїхати і до сіл ОТГ, і до райцентру, і до Одеси. Телігульський лиман – водна перлина Лиманського району. Взимку, коли вся природа навкруги засинає, він живе своїм життям. Завдяки океанічній солоності близько 30 промілей він майже не замерзає, тому життя тут вирує цілий рік. На острівцях живуть пернаті, на берегах – тварини, а у воді – ціле різноманіття гідробіонтів. Телігульський лиман – окраса Лиманщини. Багатий світ флори та фауни, відсутність розвиненої інфраструктури роблять його майже недоторканою частиною природи Чорноморського узбережжя. Назва Телігульський лиман має тюркське походження, означає «буйне озеро». І дійсно з цим можна погодитися, адже погода тут непередбачувана, а по всьому берегу завжди вітряно. Водна перлина є важливим міжнародним природнім об'єктом і входить у перелік захищених водно-болотних угідь, де є транзит мігрувальних птахів. Коли виникла екологічна загроза повній засоленості лиману, було прийнято рішення про реконструкцію з'єднувального каналу. Він підтримує у лимані стабільний рівень води, бо річка Телігул, котра раніше наповнювала водойму, майже не існує, розповідає начальник природоохоронного науково-дослідницького відділу регіонального ландшафтного парку Телігульський Ігор Гержик. Якщо б не було каналу, то лимана б не було ніякого, ні приєсного, ні соленого, ніякого. Поэтому это реанимационная мера, аварийная мера на сегодняшний день. Но поскольку существует связь с морем, и раньше всегда существовала в историческом прошлом, то с моря заходят различные гидробионты, те же рыбы, креветки, моллюски, другие беспозвоночные, которые создают вот то биоразнообразие, чем богат лиман. Поэтому это очень хорошо. Зараз життя на лимані відновлюється. Тут збільшується кількість живих організмів, росте кількість птахів. І навіть взимку, коли холодно, на Телігулі вирує життя, каже Ігор Гержик.
Традиционно у нас зимуют кракова, лебеди трех видов, лысуха, там другие виды водоплавающих птиц. Но Тельгульский лиман занимается изучением в том числе и прибрежной зоны, и наземных позвоночных, беспозвоночных животных. И поскольку Тельгульский лиман обладает обширными такими степными участками по периметру, склонами, балками, в которых обитают и находят себе укрытие такие животные, как лисы, барсуки, косули забегают по полям иногда, волки. Последние годы у нас появился среднеазиатский шакал. Он появился уже по всей Украине. Он идет с Балкан, часть с Румынии популяция, часть с этой стороны через Ростовскую область. Там разные версии, как он к нам попал. Зима – це не привід впадати у сплячку. На берегах лиману у листопаді та на початку грудня найчистіше повітря, а ще неймовірні краєвиди. Тому Тельгул – гідне місце для відпочинку у будь-яку пору року. У Южному нагородили переможців регіонального конкурсу екологічного виховання «Зелена хвиля». Участь у конкурсі взяли не лише юні мешканці міста біля моря, а й Лиманського району під керівництвом своїх педагогів. Конкурс проходив у 8 номінаціях за різними віковими категоріями учасників. Традиційно захід провели напередодні Міжнародного дня Чорного моря, який відзначатимуть 31 жовтня. Регіональний конкурс «Зелена хвиля» зібрав у санаторії профілакторії «Портовик» юних мешканців Южного та Лиманського району. Школярі із нетерпінням чекали на офіційну частину, адже їхні старання та вклад у збереження екології відмічено компетентним журі. Всього було 8 номінацій, взяти участь у яких могли різні вікові категорії. Про важливість проведення конкурсу для дітей розповідає В'ячеслав Харкавенко, заступник начальника адміністрації морського порту «Південний» з операційної діяльності. Навколишній світ впливає, вони переживають і дуже різноманітно представляють свої враження щодо тих проблем, які вони бачать навколо себе. Зробили це спочатку у себе в адміністрації, а тоді поступово ми долучили адміністрацію міську, районну. І, користуючись нагодою, пропонуємо залучити і адміністрацію села Візірки. Кращі роботи учасників конкурсу «Зелена хвиля» було відмічено цінними нагородами та грамотами. Серед переможців і представники Лиманського району – учні з Калинівки Лисенко Марія та Обухов Ростислав. Діти поділилися з нами, з яких матеріалів та чому робили свої поробки. Збирала пломбочки від пляшок я по берегах Тельгульського лиману, тому що наше село знаходиться на його березі. І одного разу, прогулюючись з татом берегом лиману, я помітила, що пляшки лежать вже тут декілька років. І я вирішила їх позбирати. А з них ми вирішили разом з Вірою Петрівною зробити сумочку. Їхав до своїх родичів, і я побачив дуже красиве дерево. Я сфотографував його зимою, потім осінню і весною. А на літо я приїхав з батьками і побачив, що того дерева більше не було. Я хочу доказати людям, що не треба нищити природу. Керівник гуртка, у якому творили свої шедеври вихованці Калинівської школи, Віра Чубченко, розповіла, що діти із завзяттям беруть участь у таких заходах. І це вже не перша перемога на «Зеленій хвилі». Нас друге нагороджують, тому ми вирішили такий захід не пропускати. Тому що цінні подарунки, по-перше, дітям дуже цікаво, і ми хочемо людям донести, що ми самі свою природу знищуємо. Як у нас от такої номінації «Екологічне фото», у нас мій вихованець гуртка Обухов Ростислав представив то, що люди знищують, і ми не задумуємося про це. Але ж дитина, яка навчається в 5 класі, це замітила. І нам, дорослим, підсказала, що ми самі нищимо природу. Саме у підростаючого покоління потрібно виховувати любов до природи, бо змалечку, прищепивши звичку охороняти своє довкілля, виросте людина, котрій не буде байдуже до своєї рідної землі, каже Надія Конопацька, начальник відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Южненської міської ради. Треба, щоб він усвідомив, що від нього самого
дуже багато що залежить. Якщо він йде на природу відпочивати, то він повинен після себе прибрати. Якщо він йде по вулиці, і у нього є якісь там залишки їжі або якісь там бумаги, треба його, є мусорні баки, треба туди його складати. Якщо ти йдеш на морі купатися, ти в воді воду не можеш, не маєш права туди нічого викидати, бо комусь після тебе треба це прибрати. Якщо ми хочемо дихати свіжим повітрям, якщо хочемо ми купатися в чистій воді і так далі. Тому для мене це взагалі от найголовна мета цього конкурсу, того, що треба ще раз звернути увагу всіх, що від нас залежить, в якій середі ми проживаємо. Варто зазначити, що всі роботи учасники регіонального конкурсу екологічного виховання «Зелена хвиля» було розміщено у музеї порту Южний. Тут протягом тижня можна було стати свідком дитячої спостережливості за руйнуванням екології. Глибокі роздуми на плакатах, реалістичні малюнки та фото, поробки з того, що ми звикли називати сміттям, відображення дитячого погляду на сучасне довкілля. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру, здоров'я і злагоди. З вами Наталія Привалова, і я прощаюсь до наступної зустрічі.